Самого ранку 4 липня біля Кафедрального собору на честь Почаївської ікони Божої Матері в Мукачеві священнослужителі разом з вірниками зустрічали чудотворну ікону Божої Матері Призрине Смирення. На Закарпатті вона вперше і пробуде тут тиждень. Привезли її з столиці, а саме зі Свято-Веденського чоловічого монастиря. Ця ікона визнана чудотворною. За багато років до неї приклонилося чимало людей, яким вона допомогла зцілити душу та тіло. І цей образ святий прославився багатьма чудесами, і ми свято переконані і віримо, що Господь благословить після відвідування ікони Божої Матері нашу срібну закарпатську землю, нашу рідну Україну. І тому ми призиваємо всіх, ікона буде до 8 числа на Іршавщині, Свалявщині, Воловеччина, Перечинщина, і потім відійде в Хустську єпархію, щоб кожна людина мала можливість до того скарба приложитися до цього святого образу, який відвідав сьогодні Закарпаття. До цієї ікони пригортаються тисячі побожних людей з молитвами-благаннями, молитвами-подяками за ласки Божої Матері, які сходять на всіх, хто з вірою і надією приходить до неї. Парафіяни кажуть, головне до Божої Матері звертатися з відкритим серцем. Просила здоров'я, особливо в першу чергу здоров'я мені, бо я дуже хвора, і моїм діточкам, онукам. Приклонялася, просила Бога здоров'я своїй внучки, чоловіка, щоб він здоровів, і мира на землі. Про все, про мир, про злагоду, здоров'я, всіх благ для всіх і для себе. Також віряни додають, йдуть до святого образа, щоб поручитися своїй небесній матері, яка з давніх даван покривала і покриває своїм амофором багатостраждальний народ. Після завершення літургії люди цілували ікону та просили Божої ласки.